Який ударний безпілотник пропонує КБ «Луч»? Скільки пожежних танків відновили у Львові? Чия ракета може озброїти катери ВМС України? Які армії отримали новітні бронеавтомобілі? Та як виглядають підземні ракетні міста Ірану? На заводі «Маяк» заявили, що модернізували скандальний міномет М120-15 «Молот». Роботи над ним велися з моменту припинення експлуатації зразка у військах, коли 2 роки тому загинуло 3 і отримало поранення 9 бійців. В «Молоті» допрацювали механізм запобігання подвійного заряджання, наведення колісного ходу, а також замінили опорну плиту. Так починаємо блок новин зброярської сфери України за тиждень, що минув. Київське конструкторське бюро «Луч» презентувало новий ударний безпілотник «Сокіл-300». Для його розробки та випробувань необхідно 1,5 роки, а літати він зможе через 9 місяців після початку робіт. На опытно-конструкторскую работу потребуется около 150 миллионов гривен. И стоимость одного аппарата, по нашим расчетам, не превысит 40-45 миллионов гривен. Зараз для нього відпрацьовано вже 85% комплектуючих, серед яких оптико-електронна станція наведення, а також система підвіски, контролю польоту, інерційна, система живлення двигуна та інші складові відпрацьовані на ракеті РК-360 МЦ «Нептун». Корисне навантаження безпілотника 300 килограмм. То есть теоретически можно подвесить 2 контейнера по 150 килограмм и сбросить вот такой допомоги. Працівники «Моторсіч» викрили і намагалися перепродати авіаційний двигун сімейства ТВ-3-117 і електронний регулятор до нього. Серед зловмисників, які фігурують у кримінальному провадженні, начальник відділу вхідного контролю і ремонту агрегатів. Аби затримати групу викрадачів, підставний посередник запропонував за агрегат $460 тисяч. До речі, СБУ і Служба зовнішньої розвідки повідомили про операцію з блокування схеми викрадання для росіян комплектуючих до вертольотів Мі-2 та Мі-8. Стало відомо, що ракетні катери для України може побудувати британська компанія BMT, яка спеціалізується на проєктуванні військових та цивільних суден. Зокрема, експериментальний швидкісний корабель Сіфайт і дослідне судно Т-Егос для ВМС США – їх робота. До речі, Велика Британія пропонує встановити на ці катери дозвукові протикорабельні ракети Naval Strike Missile від норвезької групи Консберг. Нагадаємо, в планах України створення морського варіанту ракети «Нептун». У Одесі відкрили модернізовану базову станцію морського району А1 глобальної морської системи зв'язку на випадок лиха та безпеки мореплавства «Великий фонтан». Таким чином продовжується реалізація проєктів розгортання системи зв'язку вздовж узбережжя Чорного та Азовського морів для забезпечення суцільного покриття зв'язком в районі, що складає чверть нашого суходолу. До речі, оголошено тендер на будівництво базової станції морського району на острові Зміїний. Львівський бронетанковий завод капітально відремонтував та модернізував 1,5 десятка пожежних танків ГПМ-54, які позбулися багатьох радянських та російських складових. Це найбільша партія відновленої техніки даного типу за період незалежності України, адже вона особливо активно працювала в останні 5 років, коли мали місце пожежі на складах, арсеналах та лісах. Крім того, за останні 2 роки виїзні бригади підприємства відновили у місцях дислокації військ більше десятка пожежних танків. Вітчизняне конструкторське виробниче підприємство «Інгуар» презентувало командуванню десантно-штурмових військ концепт універсальної платформи переднього краю. Командувачу ДШВ генерал-лейтенанту Євгену Мойсюку запропонували спільно розробити технічне завдання на такий зразок. Даний концепт може десантувати з літака, має кут підйому 60 градусів, а бічного крену 45 градусів. Максимальна швидкість зразка для 10 бійців з повним бойовим комплектом трасою складає 180 км за годину, бездоріжжя – 100. Озброєння і компонування платформи залежить від завдань. Американська лабораторія Chesapeake Testing підтвердила відповідність балістичних шоломів Тор-Д від української компанії UARMAS. Під час випробувань 6 зразків підтвердили рівень захисту 3A за стандартом NIG 010601. Шолом забезпечує захист голови при падіннях та ударах від впливу вибухової хвилі, дрібних уламків, рикошетів, від потрапляння пістолетних куль та куль іншої легкої стрілецької зброї на вильоті. Висновки американської лабораторії відкривають світові ринки для даного виробу.
Сили оборони Естонської Республіки передали Україні набої калібру 9х18 мм до пістолета Макарова, але кількість переданих набоїв не розголошується. Естонська армія вже відмовилась від використання радянських пістолетів та боєприпасів до них у зв'язку з переходом на стандарти НАТО. Нагадаємо, у липні цього року Естонія прийняла рішення безоплатно передати Україні близько 2400 пістолетів Макарова, що були зняті з озброєння. Як бачите, на мені тактична вишиванка від бренду МТАК з льняної тканини. Ще вчора був актуальний стереотип, що немає нічого кращого за одяг з натуральної тканини. Проте сучасні технології зі спорту й туризму зламали його вщент. Чи дійшла ця тенденція до військової сфери, ми дізнались у вітчизняних виробників спорядження та експертів. Вони мають маскувати вдень та вночі, бути міцними і служити довго, забезпечувати вентиляцію і термоізоляцію, а також бути стійкими до вітру, вологи, вогню і хімічних матеріалів. І цим список вимог до тканин для бойових завдань не обмежується. На початку війни один з бійців морської піхоти під час десантування впав на високовольтні дроти. Наш польовий костюм в деяких місцях стлів, але не розплавився. Він прийняв на себе десятки тисяч вольт. Так, у бійця були опіки, але він мені сказав, якби був у статутному камуфляжі, то, скоріш би за все, не вижив. Збройні сили України до агресії Росії не ініціювали ніяких революцій у текстильній сфері. Задовільнялися одностроєм у камуфляжі «Дубок», виробленому з матеріалів ще радянської розробки. Війна на Сході спровокувала значні зміни, проте відбулися вони не відразу. На той період для виготовлення в основній своїй масі застосовувалася тканина артикулу 2701, якщо пам'ятаєте. Вона містила в собі 57% бавовни і 43% поліефіру. По-перше, вона парила. По-друге, вона була важка. В принципі, тобто вона була товста, вона горіла, вона плавилась і під час цього плавління усаджувалась. Відповідно, це наносило додаткові пошкодження. Для заміни скандальної галатейки 2015 року були розроблені технічні умови, які діють досі і передбачають 5 типів тканин. Перша – моліскін – 100% бавовняний матеріал, актуальний для бундесверу у 90-х та 2000-х. Друга – саржа бавовна, на кшталт радянської афганки. Третій тип – саржа сумішева з 65% бавовни та 35% поліестру, яка в українській армії 3-4 роки тому була основною. Четверта – ріпстоп підсилений, або так звана вафелька, яка для нашого війська актуальна зараз. І п'ятий тип, який являє собою аналог американської тканини з 50% бавовни та 50% нейлону, але ми досі її не закуповували. Як показує практика, натуральні тканини з бавовни, шерсті чи льону зараз мають мінімальне застосування. Це стосується і приватного ринку, і військового гардеробу. Білизна першого шару – це труси, футболка. Другого шару також виготовляється з бавовни. Сучасні технології підносять на п'єдестал саме ненатуральні та сумішеві тканини, бо значні строки служби деяких елементів спорядження натуральні матеріали забезпечити не здатні. Поліестер, який ще називають поліефіром, вже активно витісняється нейлоном. А останнім часом у сленгу виробників часто звучить слово «кордура». Насправді це сертифікований нейлон від італійської компанії «Інвіста». На сьогодні цей матеріал не має аналогів, якщо необхідно витривалий однострій, плитоноска чи інші елементи. Основна відмінність кордури в тому, що, по-перше, це поліамідне волокно нейлон 6,6. Яке відрізняється від, скажімо, поліестера іншими температурними показниками щодо плавлення, щодо деформації, більш витривале, більш міцне на розрив. Крім того, в кордурі існує специфічна система плетіння, яка забезпечує наявність легкого ворсу на поверхні цього матеріалу, завдяки чому зменшується тертя на основну нитку. Сейчас больше склоняемся к 500-й, потому что она в целом не по качеству и прочности не теряет своих свойств, но плюс там дополнительные идут пропитки, но при этом очень существенно облегчает вес, потому что в полевых условиях вес это прежде всего. Чем больше ты сможешь взять БК и уменьшить свой вес за счет снаряжения, тем больше плюс. Ближчим часом захисникам доведеться утеплюватись. Синтепон і ватин вже активно витісняється синтетичною флісовою тканиною. З неї для українських воїнів вже виробляють шапки, рукавички, шарфи, труби, штани та куртки з утеплювачем. В 2016 році під час
час такої першої масової закупівлі на ринок України зайшли імпортні зразки, які були американського або азійського походження. В принципі, на сьогоднішній день для Збройних сил також основна маса фліса, вона або американського, або азійського походження. Проте в 2018 році одне із підприємств легкої промисловості тут недалеко під Києвом почало розгортати власне виробництво аналогу, так званого класичного 200-го. Все ж лідерами у флісовому сегменті є італійська компанія Ponte Torto та американський Polartec. Їхні матеріали не лише зігрівають, а й виводять пар і піт від тіла назовні. З цим також добре порається синтетичне волокно Coolmax, яке у нас застосовують все більше. У нас є шкарпетки, футболки. На наступне літо буде можливість оцінити нашу бойову сорочку, де основна частина до тіла йде з матеріалу Coolmax. Окрім натуральних, синтетичних та сумішевих тканин, зараз поширена ще й четверта група матеріалів – мембранні. Вони мають у своїй структурі спеціальну плівку, яка захищає від холоду, спеки чи вітру. Матеріал чудово вентилюється, але з часом просочення може вимиватись, тому потребує особливого догляду. Серед знаних прикладів можна назвати Gore-Tex, NeoShell, Softshell, Sharkskin і Hardshell. Якщо вам треба забезпечити функціонування організму в умовах потенційного шторму, сильного впливу вітру в гірській місцевості, вам потрібно вибирати виріб, який має вищі показники вітру та вологостійкості. В цьому випадку ми говоримо саме про хардшел. Для повсякденного використання в місті, то, звісно, достатньо софтшелів. Вироби кращих американських брендів і коштують відповідно, тому в світі є матеріали на будь-який гаманець. Ціна китайських чи тайських аналогів може відрізнятися в рази. Мультикам можна нанести на різні тканини. Можна нанести на спецовку, поліестер 65% та бавовна 35%. Вартість такої тканини в хорошій якості буде $5. Можна нанести на нейлон-котон 50/50%. Тут вже вартість буде стартувати від 12 і до $20-25. Та навіть заплативши немалі кошти, нашим виробникам спорядження доводиться віддавати зразки матеріалів до лабораторій. Бренд «Емтак» віднедавна почав створювати власну. У них вже є крокометр, що перевіряє стійкість фарбування тканини, та машина для тестування впливу на колір сонячного світла. Неодноразово ми виявляли неякісні тканини за допомогою нашого обладнання і на цьому етапі вимагали від постачальника, від виробника змінити технологію фарбування або відмовлялися від проєкту щодо замовлення. Текстильна промисловість безперервно поповнюється новими технологіями та продуктами. Україна слідує світовим трендам, а отже наша армія та приватні покупці мають усі шанси на якісне спорядження. Головне, щоб на це вистачало коштів. Mitsubishi Heavy Industries стала головним підрядником у створенні японського винищувача 5-го покоління. Його дослідний зразок мають побудувати через 4 роки. Перший політ відбудеться 2031-го, а через 15 років новинка має замінити парк з 9 десятків винищувачів-бомбардувальників Mitsubishi F2. Цим починаємо блок світових новин ОПК за тиждень, що минув. Білорусь представила сімейство легкоброньованих автомобілів на основі універсальної платформи ASILAC із подвійним днищем та бронюванням другого рівня за натовським станагом. Версія APC-6 призначена для розвідувальних завдань, APC-10 для перевезення особового складу, ASV для спеціальних завдань. Є також транспортна карго та медична AMEV. До речі, Чорногір'я отримало перші 5 американських бронемашин Oshkosh JLTV, а російська військова поліція озброїлася дебютною партією захищених автомобілів «Патруль» на шасі КАМАЗ. Збройні сили Литви офіційно прийняли на озброєння норвезький зенітний ракетний комплекс «Насамс-3». Його комплект для батальйону протиповітряної оборони литовська армія придбала за 110 мільйонів євро ще влітку. Завдяки цьому буде модернізована використована зараз у Литві система ППО ближньої дальності RBS-70, яка згодом буде інтегрована до єдиної системи з норвезьким зразком. Підготовка особового складу до роботи з новинкою завершиться 2021 року.
Іран показав своє підземне ракетне місто, в якому система оперативного транспортування і пуску доправляє балістичні ракети залізничними рейками. Механізм здатний одночасно транспортувати до 4 ракет великої дальності через секретні підземні лабіринти. За словами командувача космічними силами Республіки генерала-майора Хосейна Саламі, армія має ракети малої, середньої та великої дальності, а також малопомітні крилаті ракети з дальністю дії від 40 до 3000 кілометрів. У США спустили на воду 25-й корабель типу «Фрідом», що отримав назву USS Marinette. Ближчими місяцями завершить його добудову на плаву і зразок передадуть американському флоту. Кіль корабля заклали на верфі 27 березня 2019 року. Ця серія будується за програмою створення бойових кораблів прибережної зони Littoral Combat Ships, але вони здатні працювати і у відкритому океані до 21 доби. Довжина USS Marinette – 118 метрів, водотонажність – 3450 тонн, а максимальна швидкість – 45 вузлів. Новий турецький безпілотник Байрактар Акінсі Тіха вперше виконав автономний зліт і посадку без втручання наземної станції управління. Відео з випробувань на віддаленому аеродромі оприлюднила прес-служба компанії «Байкар». Зразок оснащується українськими двигунами АІ-450Т з партії у 12 одиниць, поставленої держпідприємством «Івченко Прогрес» у 2018-2020 роках. Водночас Туреччина випробовує турбодизельний авіаційний двигун від Tussas Engine Industries, яким планується оснастити цей безпілотник та модифікований Байрактар TB-3. Американська компанія United Launch Alliance спільно з SpaceX вивела на орбіту військовий GPS-супутник третього покоління. Для космічних сил США це завдання здійснив ракетоносій Falcon 9, який після виконання місії приземлився на платформу в Атлантичному океані. Супутник після відділення розгорнувся та набрав необхідну висоту за 1 годину 29 хвилин. За інформацією ЗМІ, один такий запуск коштує $96 мільйонів. Нагадаємо, перший супутник в системі Navstar-1 був запущений 22 лютого 1978 року. Наступного разу дізнаєтесь про зброярський плагіат Радянського Союзу. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. Дякуємо, що ви з нами.